Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і зараз блок новин. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка дивіться далі. Важливе логістичне рішення. У Дніпрі будують 7-кілометрову ділянку південного обходу. Вона з'єднає Запорізьку трасу із Південним мостом. Дорога дозволить транзиту рухатися в об'їзд Дніпра, а ще швидко дістатися аеропорту. Левову частину робіт виконують компанії «Автомагістраль Південь» та «Планета Буд». В епіцентрі будівництва побувала і знімальна група «Відкритого». У Дніпрі на південному обході кипить робота. Вже звели переправу для проїзду сільгосптехніки. У службі автомобільних доріг зазначають, шлях розвантажить основний напрямок. Роботи планують завершити за декілька місяців. Осталась гідроізоляція. Після гідроізоляції мостового полотна останеться уложити асфальт. После этого заварить перильное ограждение и смонтировать кольцо-отбойники. Зводять шляхопровід понад дорогою, що веде до аеропорту. Переправа завдовжки понад 30 метрів, кажуть підрядники. Будівництво на ділянці від межі Дніпра до проїзної частини залізобетонного шляхопроводу через вулицю Мільмана тільки-но розпочалося. Наразі тут монтують опорні конструкції, незабаром пробуватимуть свердловини для опор майбутнього шляхопроводу. Ну, материалы какие моста? Железобетонные балки длиной 33 метра. В основном сборный железобетон идет, железобетонные конструкции, которые собираются на месте. Часть мы будем бетонировать непосредственно по месту, часть будет привозная собираться. Балки тоже на заводе изготавливаются в Киеве, сюда будет доставлен автомобильным транспортом. Дорога буде двосмуговою. Вздовж планують встановити сучасне освітлення. Плануємо тільки, згідно нормативних актів, тільки підсвітку ледо світильниками. Тобто це і передбачає, що у нас і безпека руху буде на якісному рівні, і більш тривалий термін експлуатації цього освітлення. Зводити об'їзну дорогу навколо Дніпра розпочали ще у 2012 році. Однак через брак коштів роботи заморозили. 2018 року будівництво поновили. Зокрема, спорудили шляхопровід на перетині з автодорогою Н-08 Бориспіль-Дніпро, Запоріжжя-Маріуполь. Цьому зраділи водії. Удобні буде в плані того, що, мабуть, грузові машини всі пійдуть по ній і розгрузиться город. Чим більше дорог, тим краще, тим більше хороших дорог, качественних. А якщо нема дорог, то, зрозуміло, плохо. А якщо є дорога, то я вважаю, це добре. Загалом будівництво південного обходу Дніпра поділене на 12 окремих ділянок. На будівництво всієї магістралі планують витратити понад 1 мільярд гривень з держбюджету. Завершити нову трасу планують вже до кінця 2023-го. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Влетів у заправку. Вночі у Дніпрі сталася аварія, в якій загинула 18-річна дівчина. Момент ДТП зафільмували камери ситуаційного центру. За попередньою інформацією, автомобіль «Шевроле» на великій швидкості рухався вулицею Марії Лисиченко з боку вулиці Калинової. Водій не впорався з керуванням, автівка перелетіла через бордюр і врізалася в припарковану на АЗС фуру. В аварії загинула пасажирка легковика. Постраждалого кермувальника спершу доправили до 6-ї лікарні, потім перевели до 16-ї. А вранці на Калиновій сталася потрійна ДТП. Там зіткнулася 95-та маршрутка, «Вольво» і «Міцубіші». Легковик та вантажівка рухалися в одному напрямку, повертаючи на вулицю Янтарну. Водій вантажівки прогальмував, щоб пропустити пішохода. А в цей момент на Калиновій їхав 95-й автобус у бік каравану. Уникнути зіткнення не вдалося. В результаті маршрутки розбите лобове скло і пошкоджена передня частина кузова. А у фури вирвало двері причепа. У Кам'янському б'ють на сполох. Попри зусилля влади та активний супротив громади, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України дозволило підприємству «Рокобан» відкрити виробництво в одному з районів міста. Міськраді кажуть, громадських слухань не провели, висновки експертів проігнорували. Проте вони не сидітимуть, склавши руки. Вже розпочали позовну роботу і домагатимуться скасування виданого «Рокобану» дозволу.
З рокоманом у Кам'янському воюють не один місяць, а все через дозвіл на роботу, який підприємство видало Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Місцеві виступили категорично проти, навіть мітингували під стінами відомства у Києві, бо рокоман планував збирати, зберігати та утилізувати небезпечні відходи. І не в столиці, де підприємство зареєстроване, а в Кам'янському. Однак, попри зусилля влади та громади, воно все одно отримало ліцензію на господарську діяльність. Причому рокоман навіть не має угоди на оренду землі, де розташовані його виробничі потужності. После того, как поднялась то есть волна протестов против предприятия, собственник этой площадки написал письмо на Рокобан о том, что как бы он разрывает с ним договор по земле и не желает дальше предоставлять ему площадя для его работ. И просит его убрать свое оборудование. Рокобан на данный момент он не платит ему аренду никакую, ну и я свое оборудование не убрал. У департаменті екології та природних ресурсів підкреслюють, видача таких ліцензій виключно в компетенції профільного міністерства. Згідно чинного законодавства, подібні дозволи видає міністерство. Передує такому дозволу ряд заходів, таких як громадські слухання, узагальнення деяких пакету юридичних документів та всього іншого. То у нас позиція стається незмінною і будемо працювати в тому ж напрямку, готувати відповідні листи. Висновки екологів проігнорували, аргументи влади не врахували, громадських слухань не провели, пославшись на карантинні обмеження, кажуть юристи міської ради Кам'янського. Натомість саме слухання – обов'язкова умова для отримання документу, що має назву «Оцінка впливу на довкілля» та ліцензії на виробничу діяльність. Міністерство не врахувало непроведення громадських слухань. Вони не врахували наші 295 аркушів непогодження, не врахували думку територіальної громади. Буде проводитись позовна робота з міністерством щодо скасування цього наказу про видачу ліцензії. Юристи міськради Кам'янського наголошують, вже розпочали позовну роботу і зроблять все, аби не допустити відкриття на території міста небезпечного виробництва. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Подбаємо про природу. Дніпрян закликають не збирати і не купувати первоцвіти. Навесні починається активна торгівля цими весняними квітами. Натомість практично усі вони, а це майже 500 видів, у Червоній книзі України. Серед стрімко зникаючих рідкісних первоцвітів – проліски, сон-трава, дикі тюльпани, шафрани, а також цибуля-ведмежа. Їхній продаж – порушення закону, кажуть у міськраді Дніпра. Тому зараз інспектори комунального підприємства «Благоустрій» щодня ходять у рейди. За 2,5 тижні зафіксували понад сотню випадків незаконної торгівлі первоцвітами. В случае обнаружения этих предпринимателей, которые пытаются торговать первоцветами, мы в первую очередь вызываем полицию. Полиция уже составляет протоколы о нарушениях. И изымают этот цветок. Штрафы сегодня, на сегодняшний день, протоколы по статье 152 о нарушении правил благоустройства составляют наши инспектора. Там штрафы составляют от 340 гривен до 1360 гривен. При зривании стебла с тремя квітками гине 45-60 стебел рослини. Щоб виростити повноцінну дорослу квітку з насіння, необхідно 7-8 років. Тож задумайтеся, потрібно чи не потрібно зривати ранньоквітучі рослини. Масове знищення ранньовесняних рослин для продажу призводить до їх знищення. Щороку 3 березня у світі відзначають День письменника. Його започаткували 35 років тому. Спершу свято об'єднувало професійних письменників, редакторів і перекладачів. Пізніше вважати цей день своїм почали журналісти, історики та блогери. Видавці кажуть, сьогодні видати власний твір може будь-хто. Для цього потрібно визначитися з форматом книжки, обрати дизайн, матеріал та знайти кошти. Профінансувати вихід нового видання можна як власним коштом, так і за спонсорські гроші. Проте зараз, говорять видавці, за друк дебютної книжки молоді автори здебільшого платять самі. Аби заощадити, експерти дають декілька порад. Кожний автор має можливість зробити такий, особливо починаючий автор, промо-тираж. Ми рекомендуємо видавати перший тираж до 100 примірників і далі вивчати його, презентувати його людям, провести презентацію і далі займатися просуванням комерційного тиражу.
А на цьому це все. Бажаю вам більше весняного натхнення та гарного настрою. Та нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і до нових зустрічей в ефірі!